Ніна, Євушена, що ти там внизу шукаєш? Прошу, код ти брав, нахиляємося в праву сторону, тримаємося за паличкою двома ручками. Все, відпочиваємо. Так, прошу, головочки всі підняли. Всі головочки підняли, дивимося гарно. Рівненько дивимося. Нахиляємося в праву сторону. І раз. Thank you.
не гарно дивитися на наших сніжинок. Особливо Максим, в мене він знає, що треба дивитися на дівчинку. Правда, Максим? Так, значить, прошу стали гарно. Дітки не тільки сьогодні готувалися показати вам свою майбутнє. Значить, дітки, подякуємо Миколаю, так, що такі гарні нам подарунки приніс. А зараз я прошу, щоб ви присіли до своїх батьків. Христина. Лінія? Це така лінія? Це що за лінія у мене така? Це що за така хмілька? Так, стали лінесенько, хлопчики, назад. Христина. Зараз я за спільнички. Так, я думала, що у мене чим є діти. До побачення, до зустрічі в середу.
на 4 годину. І знімайте. Так, сюди мені.